72 закарпатські педагоги змагались за звання «Учитель року 2023». Це вчителі із 22 громад краю. Найактивніші цьогоріч – з Рахова та Ужгорода. Найкращих зібрали у Закарпатській ОВА для урочистостей. На ваших плечах дуже велика відповідальність. Це наші діти, це наше майбутнє. В цьому світі говорять про те, що потрібно буде вчитися у наших вчителів, як можна проводити уроки, навчати дітей під сирени ракетної небезпеки, як діток виводити в бомбосховища, і щоб дітей не було стресу, як це зробити, як не якесь спасіння, а якась гра. Більш-менш у нас навчальний процес працює і рухається, за що я вам дякую, тому що в цьому ваша велика заслуга. Хочу окремо подякувати за вашу волонтерську діяльність, коли на початку війни ви зробили все, щоб поселити наших українців в школах, в садочках, дати їм можливість ночувати, накормити їх, дати їм першу допомогу. Це теж ваша велика заслуга, багато вчителів, яких я особисто знаю, цим займалися. Тому від мене вам одна велика і щира подяка за ваш труд. Змагались вчителі у 2 етапи і 4 номінаціях – захист України, основи здоров'я, початкова освіта, фізична культура. У кожного свій рецепт успіху. Успіх любого вчителя – це праця. Любов до своєї праці, відданість своїй праці, найперше, і були моїм таким стимулом взяти участь у цьому конкурсі, показати свою педагогічну майстерність, подивитися педагогічну майстерність своїх колег. Обрали у всіх номінаціях 4 найкращих. Переможці відстоюватимуть честь Закарпаття на всеукраїнському рівні. Виборола перше місце. Боротьба була досить складна, але було дуже цікаво. Перші 3 конкурси були відбіркові дистанційно, потім приходили вже очно. Що допомогло? Я постійно шукаю, вичитую нові методики, нові методи, якісь нестандартні форми роботи, щоб дійсно можна зацікавити учнів. Тому що якщо учнів зацікавити, буде цікавість до предмету, то я вважаю, що і буде відповідно результат. 11 переможців, 6 дипломантів за фаховість та принциповість. У роботі найкращим педагогам вручили грошові нагороди, а також почесні дипломи усім учасникам першого туру. Наскільки вони масштабні, наскільки глибоко орієнтуються в тих сучасних проблемах, на які сьогодні працює освіта загалом. Тому тішимося на те, що так само, як ми сьогодні вручаємо нашим переможцям премії, так само будуть вручати на рівні України. Ми цього їм всім бажаємо. З таким освітнім фундаментом наша молодь у надійних руках і найкраще майбутнє для України.